Добрий день, я журналістка «Київпост» Олександра Клітіна. Сьогодні з нами Сергій Гайдай, голова Луганської воєнної адміністрації. Добрий день. Вітаю вас. Перше питання, що хотіла задати вам. Скажіть, чи є якісь міста в Луганській області чи населені пункти, що контролюються українською армією? Тому що, наскільки я розумію, більшість регіону вже захоплено російськими військами, правильно? Так, на жаль, вся область майже захоплена повністю. Єдине, що на території двох населених пунктів там тривають постійно бої. Іноді навіть змінюються по декілька разів, хто контролює чи той чи інший населений пункт. Але все ж таки, ну, не всю область, можна так казати, не вся 100% область Луганська контролюється повністю російською армією. Тому от тримаємось поки що, слава Богу. А ці населені пункти, вони десь на кордонах, да, виходять? Вони на межі з Донецькою областю. Тобто російські війська просто як плацдарм використовують Луганську область, щоб далі захопити Донецький регіон, правильно? Як плацдарм, але зараз цей плацдарм, знаєте, він використовується більше для перегрупування, тому що все ж таки за 4,5 місяці таких дуже потужних боїв, які тривали на Луганщині, то людей і техніки вони втратили дуже багато. Давайте згадаємо тільки одну оборону там Рубіжного або переправу в Білогорівці, там, де вони втратили цілий батальйон людьми і десь більше 100 одиниць техніки. Ну, це така операція, яка війде по великому рахунку навіть в історії війни оцієї російсько-української. Тож зараз їм треба перегрупувати, що вони роблять, і основну частину військ, які проводять наступи десь на Бахмутському направленні чи на якомусь іншому, це приватні військові компанії вагнерівців. Ну сьогодні, ну тобто вчора навіть така новина була, що в Попасні розбомбили їх штаб. Давайте все ж таки дочекаємось офіційної інформації від Генштабу, але я не дуже здивуюсь, якщо ми дізнаємось, що в тому штабі загинуло більше сотні. Це не солдати рядові, а це, ну, будемо так казати, заступники, тобто керівний склад всієї цієї кампанії. Єдине, що, на жаль, напевно, Пригожина там не було, хоча він був присутній, є він на світлинах певних, але, скоріш за все, що поїхав. Ну, все одно результативність дуже крута для наших товаристів. Ну це шкода, що звісно, да, Пригожин поїхав, тому що, наскільки, не знаю, писали в журналістських розслідуваннях, що вагнерівці зіграли фактично ключову роль у захопленні Попасної, навіть медалі їм видавали, і Героя Росії Пригожину видали, що Попасну захопили. Ну, їх дійсно, їх використовують якраз для того, щоб десь продавити лінію оборони після тривалих обстрілів. Ну от кадирівці, до прикладу, вони взагалі не воюють на передовій. От абсолютно. От їх недаремно називають тіктокерами, так воно і є. А що стосується вагнерівців, то вони воюють на передовій. Єдине, що, знаєте, все ж таки зараз в цю приватну кампанію набирають вже, ну, хоча б хоч що-небудь. Якщо раніше це була така еліта, тобто підготовлені військові, які проходили там десь службу, можливо, як спецпризначенці, можливо, які пройшли не одну там кампанію військову, не одну війну, а тут зараз навіть зеків просто набирають і туди, в цю приватну кампанію. Справа в чому? Не треба рахувати їх, вони не йдуть в офіційних цифрах, як там загиблі російські військовослужбовці саме в Росії. Тобто їх ніхто там не рахує. Яка кількість або загиблих, або поранених, ну так поранених, що вони отримали інвалідність. Взагалі так само ніхто не рахує. Всім абсолютно нам плювати. Ну і вони ж не можуть там навіть і відмовитись від якихось своїх там обов'язків. Тобто якщо їх кидають там в саме пекло, в них є мотивація, це гроші.
А скажіть, скільки зараз людей знаходиться в Луганській області під окупацією російською? Тут давайте я трішечки розділю область на декілька частин і назву цифри, ви зрозумієте чому. Луганська область нараховувала до 2014 року, до окупації певної частини території, 2 мільйони 258 тисяч населення. Після 2014 року, коли пройшла частина окупації Луганщини, окуповано було 30% області, але в ці 30% увійшли найбільші міста області, там, де більше всього людей проживало, такі як Калчів, Стаханов, Луганськ. І на підконтрольній Україні території проживало 650 тисяч людей. Плюс 200 тисяч були зареєстровані як ВПО. Після 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, частину території довелося залишити, тому що з усіх боків пішла російська армія, дуже багато техніки, і наші військові, напевно, не втримали б таку величезну розтягнуту лінію оборони. І, в принципі, те, що вони відійшли до Кремінної, там Рубіжного, це зробило свою справу хорошу, тому що ми знаємо, що 5 місяців Луганщина тримала лінію оборони. Тобто все було нормально. Так от, на тій частині, де проходила активна фаза бойових дій, якщо взяти на мапі, намалювати Кремінна, Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, Золоте і Попасна, оце буде та ділянка, де проходила активна фаза бойових дій. А з цієї території виїхало більше 300 тисяч населення. Тобто залишилось на території Луганської області, залишилось десь 350 тисяч людей. Це дуже багато. А скажіть, як живеться людям на цих окупованих територіях? І чи існують, як в Маріуполі, да, ці фільтраційні табори? Чи можлива взагалі евакуація якась жителів зараз на територію України? Там, де проходила активна фаза бойових дій, то життя вкрай погане, вкрай важке, тому що там розбито все, ну, повністю все розбито. Вся інфраструктура, вода, каналізація, газ, електрика, все знищено за 4,5 місяці обстрілів. Там, де територія, яку залишили наші військові, то там все ж таки, ну, трохи легше, тому що там не було бойових дій, і там, ну, все є, вся інфраструктура є. Але от в великих містах, Рубіжне, Лисичанськ, Северодонецьк, там опалювальний період навіть не можна зробити взагалі ніяк. Да, важко. А можуть люди звідти виїхати якось на територію України? Чи зараз це неможливо? Можуть. Є три шляхи. Перший через Харківську область, там пішки через дамбу. Не дуже безпечний варіант, тому що обстрілюється, але все ж таки він є. Другий варіант – це через Запоріжжя. Там довго. Там є такі, ну, це не табори фільтраційні, але все одно певна фільтрація проходить. І третій варіант, він дорогий, він довгий, але, напевно, найбезпечний і такий і дієвий. Тобто це якщо їхати через Росію, через інші країни. От в нас є такі приклади, коли люди приїжджали в Северодонець забрати просто речі свої. Значить, як вони їхали? Вони з України поїхали в Балтійські країни, там чи Літва, чи, мені здається, Літва, потім в Росію, потім з Росії вони їхали в Луганськ. Ця вся дорога зайняла 2,5 доби. Десь 300 євро коштували квитки, і потім чи 9, чи 10 тисяч гривень заплатили, щоб з Луганська доїхати до Северодонецька. Ну, і так назад, забрали речі і так назад виїхали.
Так, а скажіть, ви багато кажете, є руйнувань, да? А які, може, важливі промислові об'єкти чи інфраструктурні об'єкти є, що зруйнувала російська армія? А, дивіться, що стосується інфраструктури. Газопостачання, великі магістральні труби, вони зруйновані повністю. Mm-hmm. Вони вщент згоріли всі після обстрілів. Далі, водопостачання. Попаснянська, от мережа Попаснянського водоканалу, все, що стосується води в Білогорівці, от ця вся інфраструктура була розбомблена, підірвана, і мільйон абонентів без води залишилось. І те, що стосується електрики, то підстанції розбиті. Mm-hmm. Вони там зараз намагаються там Щастинську ТЕЦку якось відновити, але кидають напряму в міста електрику, от просто провода кидають без підстанцій. Це, ну, 99%, що воно все буде горіти. Ясно. А ось таке питання, да? Це не секрет, що в Луганській області, ну, багато людей підтримувало Росію. А чи змінилося ставлення зараз, да, місцевих жителів? Тобто росіяни скільки там 3 місяці руйнували повністю всі об'єкти області, в тому числі житлові квартали. Ну, тобто, чи є якесь розуміння, да, у місцевих, що русський мір — це не так вже й добре, да? Чи вони все одно підтримують Росію? От ті наративи, що Луганщина вся проросійська, вони були якби розбиті, чи знищені, чи розвінчені, саме якраз після початку повномасштабної агресії. Тому що Новопсков, Старобільськ, Білокуракіна, Сватово, люди виходили на мирні мітинги проти вторгнення, поки їх не почали вбивати, просто розстрілювати з автоматів, от всі ті наші виходи людей. І в нас було 3 поранених, мені здається, Білокуракіна. І після того, як по людям почали стріляти, вони вже перестали виходити. Я їх розумію. Ну, зрозуміло. Тобто більшість людей все-таки підтримує Україну, правильно я розумію? На тій території, яка не була окупована з 14-го року, так. Mm-hmm. Більш того, давайте порахуємо. Сєвєродонецьк — 120 тисяч населення, але залишилось 10 тисяч, не більше. Решта виїхали. Давайте mm-hmm. порахуємо Лисичанськ, там під 100 тисяч населення, але залишилось десь в районі 15 тисяч. Тобто більше 300 тисяч людей виїхали на підконтрольну Україні територію. Це говорить про те, що люди не хотіли жити в умовах окупації. А враховуючи те, що зараз люди бачать, що всі обіцянки з приводу того, що все відновляться, побудуються, розбудують, а виходить так, що попасно відмовляються взагалі відновлювати. А замість централізованої води — помивочні, замість сучасних автомобілів, які будуть займатися ЖКХ в містах, УАЗики, буханки. Ну, от це ось русський мір. Люди все побачили, люди все розуміють, і скоріш за все, що серед людей, які залишились, будуть ще протестні настрої. І, можливо, це спрацює нам якраз на руку в плані того, що не буде такого швидкого референдуму, який би хотіли провести росіяни. Угу. Це для них важливо — провести референдуми. Угу. Луганщина, можливо, розглядається як єдина область, де б вони хотіли провести референдум. Тому що більшість людей все ж таки проживала там на раніше окупованій території, тому вони можуть показати в відсотках нормальний результат. Угу. Зрозуміло. Ну і видно, що з'явився партизанський рух, і численні замахи на колаборантів відбуваються. Думаєте, це буде наростати, да, ця тенденція?
Звісно, звісно, так і буде. Ніколи не буде колаборантом спокою, абсолютно. Всі вони будуть під постійним прицілом, під увагою, під, ну, вони будуть себе в небезпеці відчувати завжди. І я думаю, що доведеться їм десь запасних колаборантів шукати, тому що ці будуть закінчуватись. Ясно. Ну, так, да, гарні новини, що партизани все-таки такі активні у вас в регіоні. Ну, добре, дякую за це інтерв'ю. Я вже і так вас, мабуть, багато часу забрала. Ось, дякую вам дуже і та удачі. Добре, дякую вам, Олександр.